кажете, коли ти лежиш на дивані і відпочиваєш? Подушка, колись десь літаєш, їздиш, соснову дізнаваєшся. Путешествие – это там, где разные предметы всякие интересные. Путешествие – это такое место. Это когда люди едут и ходят куда-то, до бабусь едут, просто в лес поехали. Щоб вам стати мандрівником, треба старати дома. Треба подорожувати по всьому світу. Потім ти станеш мандрівником. Щоб стати путешествієм, треба слухати, що там задають. Слухати маму і папу. Якщо хтось хоче стати мандрівником, потрібна машина. Я би хотіла поїхати на море. Я б хотіла поїхати в Італію. Те, що дізнатись, що вони там їдять, що вони там одягають, що вони там роблять, як вони там учаться. Хотіла пойти путешествувати в ліс, тому що там цікаво. Можна оставити пікнік. Я хотіла подорожувати в ліс, тому що там є гриби. Подорожі може впасти на молоток. І це дуже небезпечно. Як китаєць може бути, звичайно, блискавка вдарить самоліт. Або тигр може з'їсти назад. Також може з'їсти подорож людини. Путешествия не можуть бути опасним, тому що там нету нічого страшного. Подорож може бути небезпечний. Подорож може зламатися машина. Це небезпечно. Турист, яка людина їздить на велосипеді. Турист – це яка людина живе в Турції. Турист – це чоловік, який їздить на тракторі. Ну це от таке українець. Туристи називається. В космос подорожувати не можна, бо він далеко. Подорожувати в космосі треба ракета, їда, скафандр. І вже можна летіти на місяць. Можна в космос путешествувати, якщо построїти ракету. Якщо в тебе є ракета, то можна в космос подорожувати. Подорожувати в часі не можна. Вже це сталося, ти вже це не зміниш. Можна, тільки треба спочатку треба зробити машину до цього, машину часу, і потім вже можна мандрувати минуле або майбутнє. Можна і в мені путешествувати. Взяти їду, якщо хтось переголодається. І путешествувати в мені. А в часі подорожувати не можна.